Прожитковий мінімум в Україні може збільшитися на 25%. Щоправда, аж у 2024 році. Таке запланувало у Міністерстві соціальної політики. Підвищення думають впроваджувати поступово, а ще прожитковий мінімум хочуть використовувати для розрахунку лише основних соціальних гарантій – мінімальної зарплати, пенсії та державної соцдопомоги. Бо зараз до нього прив'язали аж 150 виплат. А от у Федерації профспілок кажуть, що до розрахунку прожиткового мінімуму треба застосовувати європейську модель. Держава замість того, щоб діяти за формулою крок вперед і два кроки назад, повинна цей прожитковий мінімум кардинально переглянути. Його потрібно прирівняти як мінімум до східноєвропейських стандартів. Збільшити частку фонду оплати праці у собівартості продукції. Для цього необхідно зробити прогресивну шкалу податку з доходів фізичних осіб так, щоб багаті люди платили більше, ніж бідні.